8 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Троє українських бійців поранені минулої доби на Донбасі. Російські окупанти 8 разів відкривали вогонь по позиціях ЗСУ. Найдужче стріляли на Луганському напрямку. Опорні пункти поблизу Кримського бойовики атакували з мінометів, а біля Щастя – зі стрілецької зброї. Неспокійно було також у районі Попасної, Пісків, Мар'янки та Красногорівки. Поки наші військові боронять свої рубежі на землі, у повітрі розгортається інша війна. Волонтери за допомогою безпілотників розкидають листівки над позиціями ворогів і пропонують їм здаватися. Докладніше, Руслан Сміщук. Вставляємо батарейку, серце самоліта. Без неї нікуди. Це волонтери фонду «Сестри перемоги». Вони проводять аеророзвідку для українських військових. Проте завдання особливе. Прямо на позиціях бойовиків буде поширено інформацію, як можна для них особисто припинити війну. Кидати листовки. Програма СБУ, тебе чекають вдома. Може, щось одумається. Та пойме, що він воює проти собственної країни. Чим там їм мозги задурманили, непонятно. Але треба ж розуміти, що Україна єдина. Програма «Тебе чекають вдома» – це можливість повернутися до мирного життя для тих українських громадян, котрі стали на бік бойовиків, але зрозуміли, що схибили. Вони навіть могли брати участь у бойових діях. Головне – не скоювати воєнних злочинів. За таких умов бойовик може звернутися до СБУ, добровільно здатися та співпрацювати зі слідством. Тоді суд звільняє його від в'язниці. Таким чином до нормального мирного життя повернулося вже декілька сотень бойовиків. Волонтери заряджають листівки у спеціальний бокс безпілотника. Листівки знаходили в районі Спартака, навіть показували по їхньому телебаченню. І по всьому фронту, і вроді би вже навіть були і випадки добровільної здачі окупантів. Останні предстартові перевірки. І безпілотник здіймається в небо. Проте на висоті близько 100 метрів виникають проблеми. Російські станції радіоелектронної боротьби, яких на Донбасі зараз дуже багато, намагаються зламати захист дрона. Займаємо потрібний ешелон. Опа, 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 подавлення РЕП. Зовсім глушить капець. Буває, не трогають, а буває часто глушить. Погано, коли в самому началі. Проте аеророзвідка має свої секрети і технології. Безпілотник все-таки виконує місію. Можливо, для когось із бойовиків це стане шансом на мирне життя. Руслан Сміщук, Вадим Равун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Збройні сили України взяли на озброєння «Вільху». Цей ракетний комплекс планують запустити в серійне виробництво найближчим часом. Він уже пройшов випробування. Новітню зброю розробляли фахівці конструкторського бюро «Луч». Там прогнозують, що українська армія отримає «Вільху» всередині наступного року. Це зміцнить обороноздатність нашої країни на Сході. Турнір на честь загиблих воїнів у Бершацькій школі номер 3 на Вінниччині відбувся змагання з баскетболу. Сюди прибули юнацькі команди з різних міст України. Турнір присвятили випускникам школи, які загинули в зоні бойових дій на Донбасі. Ольга Клюєва, докладніше. Покладання квітів і хвилина мовчання. Так незвично починається в школі спортивне свято. Двоє колишніх випускників віддали своє життя за Україну. Саме на їхню честь і вирішили влаштувати ці змагання. Ці хлопці віддали життя за нас, за нашу незалежність, за нашу свободу. І тому ми, як щоб було приклад для нашого покоління молодого. Про те, що 19-річний В'ячеслав Дремлюх пішов на фронт, батьки й гадки не мали. Хлопець до останнього приховував, що опинився у самому пеклі – Іловайському котлі. Він говорив з мамою, що рвалися міни і все. Він каже, дуже непевно, а що ти біжиш? А ми на полюванні, це моя очі стріляти. Ще один випускник Бершацької школи Юрій Коваленко, полковник, спецпризначенець, за свій героїзм посмертно отримав звання Героя України. Спортсмени віддають шану загиблим у шкільному музеї. Знайти плату, яку можна віддати батькам за те, що вони виховали ось таких синів патріотів. А ініціатором турніру став звичайний учитель фізкультури, який близько знав героїв. Один з них був його товаришем, інший – учнем. Обидва любили спорт. Він сказав, що
дуже ситуація загострюється, але Віталій Михайлович, я зроблю все, щоб щось у нас помінялося в нашій країні, і він був героїчним, відважним таким, що був готовий до цього. Свідомо до цього ставився. Змагання видалися доволі емоційними та видовищними. Молоді спортсмени вже навчилися і яскраво перемагати, і гідно програвати. Вони добре розуміють, для чого в сучасному світі потрібен спорт. На спорт укріпляє мій дух. Мені треба займатися спортом, щоб, якщо потрібно, захищати Україну. Ольга Клюєва, Сергій Коваль. Новини, телеканал Інтер, Вінницька область. На іграх нескорених у Сіднеї українці вибороли першу медаль. Ветеран Денис Фіщук завоював бронзу у велоперегонах. Дистанцію в індивідуальній гонці він здолав за 2 хвилини 30 секунд і посів третє місце. Срібло дісталося господарям змагань, австралійцям першість здобула Англія. Українські міста одне за одним розпочинають опалювальний сезон. Мешканці багатоповерхівок наразі в очікуванні, скільки доведеться викласти цьогоріч за увімкнені батареї. Особливо, якщо в квартирі немає лічильника. Нещодавно Кабмін дозволив встановлювати прилади-розподілювачі у старих будинках з вертикальною системою опалення. Чи справді це дасть змогу заощаджувати, як запевняють чиновники? Дивіться далі. Платити тільки за спожите тепло. Тепер така можливість з'явилася у мешканців старих будинків. Раніше через технічні особливості встановлювати лічильники поквартирно в таких багатоповерхівках було неможливо. Натомість зараз з'явилася альтернатива – так звані прилади-розподілювачі. Закон про комерційний облік перейняв європейську практику. В Європі це називається heat cost allocators, нас це називається прилади-розподілювачі теплової енергії. Це прилади, які кріпляться на опалювальні прилади. На вигляд це схоже на пульт від кондиціонера. Прилад кріпиться на кожну батарею у квартирі. При цьому жодних будівельно-монтажних робіт робити не треба. Він фізично встановлюється на радіатор і закручується з допомогою болта і гайки. Він розуміє, яка температура в приміщенні, яка на самому радіаторі. І зміряє різницю, різницю між цими температурами, так називаємий тепловий поток. Єдине, що вимагається, перед тим, як встановити ці прилади-розподілювачі, треба на вашу батарею встановити автоматичний регулятор температури. Для чого? Для того, щоб ви могли регулювати своє споживання, для того, щоб ви могли керувати і визначати, яка вам температура комфортніша. Встановити розподілювачі в одній оселі недостатньо. Це мають зробити щонайменше 50% сусідів. Мешканці мають обрати єдину марку виробника і повідомити про це теплопостачальну організацію, яка формує рахунок. Показники зніматиме фірма, яка їх встановлювала. При цьому заходити до квартир ніхто не буде. Все дистанційно. Представимо условно, что в этом доме у нас находится установлена наша система с помощью приборов распределителей. Каждый приборщик передает маленькие радиочастоты на определенной волне информацию по потреблению каждого жителя. С помощью GPRS-сигнала, GPRS-передачи данных, ці дані будуть передаватися на наш локальний сервер. Витрати за опалення сходових майданчиків, коридорів і допоміжних приміщень розподілятимуться між мешканцями залежно від площі квартири. Щоправда, встановлення розподілювачів ще не означає автоматичну економію, уточнюють у Мінрегіонбуді. Прилади лише дають можливість бачити, скільки реально споживає сім'я. І залежно від цього регулювати свої витрати. Менше платитимуть ті, хто змінив вікна і утеплив помешкання. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, Василь Міновщиков. Новини, телеканал Інтер. Біля узбережжя Великої Британії паром сів на мілину. Під час спроби пришвартуватися у порту плавзасіб врізався у кілька яхт, потім застряг на мілководді. Причиною аварії називають погану видимість. Паром прямував із Саутгемптона, коли біля острова Вайт увійшов у гострий туман. На борту було 56 пасажирів, ніхто не постраждав, однак рятувальники гелікоптером і трьома шлюпками і далі обстежують узбережжя острова. І це всі новини на цю годину. Більше розповімо вам вже о 8:00, тоді побачимося. Приємного ранку.